Доки існуватимуть злочинці, вони не матимуть відпочинку. Поліцейський з Лос-Анджелеса знову на екрані студії «1+1». Зустрічайте давніх знайомих з 25 липня щоп'ятниці о 21:50. Поліцейський з Лос-Анджелеса. Пригоди найсильнішої у світі людини. Здійсніть подорож у часи, овіяні легендами. З 13 липня гостросюжетний фантастичний серіал «Геркулес. Героїчні пригоди». Тільки для глядачів студії «1+1». You are watching 1+1, home of Hercules, the legendary journey.